Чоловік з Києва зібрав в своєму гаражі більше тисячі старовинних цеглин. Серед них історичні екземпляри з усієї України, а також Австрії, Угорщини та Польщі. Створивши власну колекцію, Олександр Тарасчук вирішив видати книгу про те, з чого будувався Київ. Детальніше про незвичне хобі розповість Тетяна Остролуцька. З першого погляду – звичайний гараж. Втім, як тільки-но відкриваються двері, стає зрозуміло – це цілий музей. Тут зберігаються старовинні цеглини, зібрав їх Олександр – сервісний інженер по холодильному обладнанню, який цікавиться історією. Ну, мені, наприклад, дуже подобається ця цеглинка. Ну просто гарна. В колекції старинні цеглини з усієї України. Більшість було знайдено в столиці. Є навіть цегла з Київської фортеці, що датується 1841 роком. Тим можна де завгодно, тобто, скажімо так, блукаючи там Києвом, да, то досить того, щоб там дивитись під ноги і, скажімо так, і цеглу можна знайти. Втім, найбільш вдалим Олександр вважає пошук на будівельних майданчиках. Знайти поміж звичайних цеглин потрібну допомагає досвід. Обирає ту, на якій є тавро. Аби упевнитись в цінності знахідки, її варто промити. Просто ми беремо пензлик, да? Миємо її. Більш-менш вже можна щось побачити. Визначити рік вироблення цегли не так вже й легко, стверджує чоловік. Та й розшифрувати тавро іноді займає багато часу. Саме тому Олександр вирішив видати книгу про виробників київської цегли. Назвав її «Із чого побудований Київ». Аби робота вийшла змістовна, довелось прочитати чимало літератури. На сторінку це не вийшло, на дві також, на п'ять – ні. Вийшла книга, там більше 100 сторінок. Олександр не єдиний, хто збирає цеглу. Таких колекціонерів багато по всьому світу. Вони навіть збираються на тематичні зльоти, де обмінюються своїми знахідками один з одним. На такі зустрічі їздить і киянин. Це цегла з Австрії-Угорщини, скажімо, привезена з сльотів цеглярів. Зупинятись на цьому Олександр не збирається. Пошук цінних цеглин продовжує. Деякі йому навіть приносять знайомі, щоб дізнатись у експерта, чи заслуговує цеглина уваги. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».